нашої студії завітали. Гості вже готові розказати до Дня лялькаря, що ж це за професія така, що, як цьому вчитися, як управляти цими ляльками. Тож зустрічаємо в нашій студії Анна Олійник, артистка театру, і Валерій Байло, артист театру. Доброго ранку, доброго. Вітаю вас в нашій студії. Не знаю, чи можна, але заздалегідь хочу вас привітати з вашим професійним святом, також завтра День лялькаря. І перше питання, що виникає на думці, що важче, бути на сцені, виступати як артист, або ж управляти ось такими ляльками? Ну, я, напевно, почну, що важко і так, але з лялькою, коли працюєш, то, мабуть, важче в два рази. Тому що ти не тільки граєш, як сам, і переживаєш, і в собі протягуєш ту лінію, яка повинна бути, і через ляльку це треба все показати. От. І ще вміти в цей момент управляти лялькою, щоб наші почуття і наші емоції лялька передала так, якби це передав би справжній актор. От. Тому я, мабуть, вважаю, що все ж таки важче працювати з лялькою, ніж живим планом. От. Ну, якби так. Тобто... То есть тебе нужно вдвойне это все пережить в себе, чтобы оживить потом вот куколку. Слухайте, як цікаво. Ну, дійсно, ця майстерність, я думаю, передати через ляльку свої емоції, це не досить просто. От, скільки треба вчитися цій майстерності, щоб дійсно бути вмілим лялькарем, щоб управляти лялькою, щоб вона могла передати те, що от, донести от ту думку, яку хочете ви передати глядачу. От, розкажіть. Ну, вы знаете, вы знаете, некоторые у нас приходят молодые актеры и очень быстро учатся. Это, ну вот, талантливые актеры. А некоторым нужны годы, чтобы эта кукла была у них живая в руках. То есть это всем по-разному, всех по-разному происходит. Ну, мою думку, что треба учиться все своё життя. Ну тому, да, що... Ази, звісно, нужно знати ізначально. Тобто, якщо я просто прийду і захочу покерувати лялькою, то мені все одно треба перед цим вивчитися якось, навчитися свої емоції управляти, щоб потім передати це лялькою. Да, ну а ще основи якісь нужно знати, як кукла смотрить, уровень кукли, нужно постійно придерживаться уровня на ширмі, якщо це верхова кукла. Це все нужно учитывать, а потім ще груз. Нужно вот наверху держать руку. Тому що кожна лялька має свою вагу, і є деякі ляльки, що дуже важкі. І коли ти 40 хвилин тримаєш ляльку догори, то не тільки рука і спина болить, і все на світі. О, це теж якби наші нюанси. Можливо, поділіться трошки своїм от, діяльністю, от скільки, яка була у вас найважча лялька, яку тримали, от трошки розкажіть про якусь виставу. Ну, у мене була важка лялька, Анна її знає, це ведмідь з вистави «Лісні часи». Була у нас така колись вистава в театрі, дуже гарна, дуже повчальна для діток те, що треба. От, і там була лялька, у якої голова, напевне, була як мої півтулупа. Ого! От, тому... То точно лялька була? Так, да, це була така лялька, от, і на ній ще був натуральний в'язаний светр. Ого, я уявляю просто вже. Уявляю, така, це я була вже вага, уявила, да, так. Спина була, спина просто німіла цієї ляльки. Є ляльки, які дуже легенькі, якими дуже легко керувати і приємно керувати. Напевно, найулюбленіші, так, були легенько. Да, так, да, так, да, це після цієї ляльки це були найулюбленіші. Так, я зрозуміла. Ну, і цікаво, от завтра День лялькаря, 21 березня. Хотілося б трошки дізнатися, можливо, як ви святкуєте цей день? Можливо, є якісь традиції свої? Або ж вистави до цього дня якісь плануєте? Ну, ви знаєте, ми, як настоящі актери, всі праздники відмічаємо на роботі. І День театру, і День кукольника. Тому у нас буде праздничне поздравлення. Ну, а потім репетиція. Репетиція, очікуємо прем'єри. Вот 27 марта у нас прем'єра спектакля «Декамерон», спектакль для взрослих. Тільки для дорослих глядачів. До речі, да, хотіла трошки поговорити про анонси от, прем'єр, які от будуть. От саме можемо про «Декамерон» поговорити. От для дорослих. Що це взагалі за формат лялькові вистави для дорослих? От. Як давно він вже існує, такий формат, і в нашому місті, наскільки він популярний? Ну, в нашому місті він з'явився не так вже й давно.
От, то, ну, якщо у нас є такі дорослі вистави, як «Фігаро», ну, от, мабуть, глядачі вже деякі бачили, деякі вже оцінили цю виставу. У нас є вистава для дорослих «Ханума», до речі, лялька з цієї вистави зі мною. Герой, поруч. Так? Да, да, найголовніший герой, яким я керую. І якраз це прем'єра цьому сезоні буде, це «Декамерон». Вистава, я наполягаю, що це тільки для дорослих. Якщо глядачі знають, що таке «Декамерон», то вони мене зрозуміють. От, дуже цікава вистава. Всім раджу приходити, дивитися, отримувати дуже такі, знаєте, емоції цієї вистави, задоволення, да, в першу чергу. От, ну, якби так, може, Анна мені допоможе щось доповнити до цієї вистави? Ну, я скажу, що в нашому театрі спектаклі для взрослих вже почали давно ставитися. Ще до нашого приходу в театр у нас був «Дон Жуан». Тобто давно вже з'явився в нашому місті спектаклі от для взрослих. Наскільки вони популярні серед дорослих? Бо, як на мене, ну, думають, ляльковий театр – це точно для дітей щось. І от щось якось сприймати у дорослі вистави, напевно, не надто і сприймають. От як зараз ситуація з цим? Ну, люди понимают, что они заблуждались только когда вот приходят к нам на спектакли, смотрят нашего Фигаро, нашу Хануму. Просто нужно прийти и посмотреть. И тогда вообще стереотип, что вот театр кукол лишь для детей, вообще уйдет. Взагалі театр ляльок – це театр для всіх. І для дорослих, і для дітей. Є різні формати, як ми вже знаємо, так, і для дорослих. От. І, як ви питали, за популярністю дорослих вистав в нашому театрі, то по квиткам це можна вже оприділити, тому що за 2-3 місяці вже немає квитків на дорослі вистави. І деякі люди, які не знали про це, то вони були здивовані, як це так, до театру «Ляльок» не можна придбати квиток. То вже всі розкупили. Деякі, я чув навіть, що були, що це спекуляція, це запевняється не так. Це дійсно квитки розкуповуються за 2 місяці наперед. Тому пропоную усім спробувати. 27 березня можна завітати, подивитися, ще квитки є? Вже квитків немає. Ну, я думаю, вже потім ще будуть такі вистави, ще раз будете показувати, звичайно, я думаю, тоді вже. Але ось треба було встигнути раніше. Давайте трошечки про прем'єру поговорили, трошки про дитячі вистави. Мені було б цікаво теж дізнатися, можливо, якось змінилися вподобання дітей, бо все ж театр ляльок і казки, які показують, ну, вони вже як і бувають застарілі, так, казки там про курочку ряву там чи ще, чи так, чи ні це, чи, можливо, я якось помиляюся, чи, може, вже якісь нові герої з'явилися, які діти люблять? Ну, мне кажется, что нет. Это все же зависит от нас самих, от того, как мы воспитываем своих детей. А в любом спектакле, так сказать, в сказке старой, тех времен еще, все равно можно найти что-то очень актуальное. Поэтому у нас старые сказки народные ставятся с таким же успехом и проходят. Ну, все сказки актуальны на цей час. Все актуальны сказки. І в кожній касі, з кожним підростанням покоління, то покоління щось бере своє. Якщо маленький глядач, навіть дуже маленький, дивиться, як лялька просто рухається по сцені, так, і вже цікаво, то дорослий глядач вже прислуховується до слів, до значення цих слів. Тому я вважаю, що казка навіть стара, не стара, нова, вона все рівно актуальна. Вона повинна чогось навчати глядача. Особливо маленьке покоління, особливо, тому що це починається з маленьких діточок, все починається. Ну і яка, напевно, найпопулярніша казка серед дітей ось зараз? Це важко сказати, дуже важко сказати, тому що на всі вистави діти ходять з задоволенням, приходять до нашого театру, тому це дуже важке питання. Яка у кожного є своя любима сказка в нашому театрі, на которую он приходит вновь и вновь, ведет свою маму, просится. Так что так. У нас очень большой репертуар. Деякі глядачі ходять по декілька раз на одну і те ж, ну, на одну ж ту саму казку, тому що це ж не фільм. Кожен раз актор грає по-новому.
Кожен раз якісь є нюанси у виставі. Десь щось не так зробив, починаєш викручуватися. І воно, кожен раз вистава нова. Так що деякі постійні глядачі. Ну, і давайте трошки проанонсуємо, що чекає нас, ну, от глядачів, які прийдуть до вас. От, окрім Декамерона, що ще плануєте, які вистави от плануються? І дитячі, і дорослі. Ну, в конце апреля у нас премьера спектакля «Колобок» Кузьмина будет ставить. Открываем мы сезон «Секрет». Ну, вот ближайшая премьера «Колобок». Тобто, апреля, ну, да, все одно слідкуємо на сторінці вашій, так, у Фейсбуці, да. І, можливо, слідкувати. І впевнено купляти квитки, тому що дійсно вам сподобаються вистави, особливо дорослі. Вже можна не боятися і не перейматися, що дитячий ляльковий, ну, ляльковий театр – це тільки для дітей. Це не так, це для дорослих. І от я вже бачимо, що у наших гостей сьогодні сидять такі чудові герої. Давайте трошки розкажемо про них, і потім я розкажу, що ми будемо з ними робити. Ну, ось ця лялька – це князь з вистави «Ханума». Угу. От. Це лялька «Маріонетка», якщо ви вже побачили. Слухайте. От. Так, а дівчинка? Так, це королева? Золушка. Ага. Купелюшка. Спектакля «Золушка». Не впізнала, вибачте. Ось така у нас іграшка, да? Ага. Слухайте, друзі, я тут вже потрошку вчуся управляти. Слухайте, дійсно важко тримати. Одначе така маленька лялька, а така важка. А як же ж ним управляти? Показуйте. Зараз віддаю. Керувати вже мені легко, тому що ми не один рік працюємо з цією лялькою. Тобто, взагалі маріонетка дуже цікава лялька. От. Є різні системи у цих ляльок. Але мені подобається тим, що вона може жити своїм життям. Угу. Якщо а я от бачу крючок, тобто її можна підвісити, щоб не тримати постійно. Так, звичайно. Треба тримати. Ага. Ага, все, ось так і висить, і так управляти його. Ну, керують нею тільки так, тому що ось, якщо ми хочемо походити, ось він виходить. Ого! Підняти келих, випити за здоров'я глядачів. Ну, ще з цією погодою тільки це і треба. До попелюшки. Так, а попелюшка – це у нас трошки інша вже система. Ну, от, інакше, так? Да? Да, да. Це агапітно-тростівая куколка, верхова, которая работається на ширмі. Давайте трошки приспустимо її так, щоб було видно. Вот. Так, тримати її треба там, да? Вот. Ми можемо моргати. Вау! Есть разные куколки, можно такие, которые ротик открывают. Ну, вот. Вот ляльки, у якої кожен пальчик занимает. Вот это достаточно удачная у меня такая куколка, потому что здесь головушка у нее, вот видите, работает и поворачивается. Бывают, конечно, разные. И она легенькая. Ну да, а вот хотелось бы спробовать, звичайно, потримати ее трошки, если можно. За счет. Вот, вот там гапит. Ага. Видите? Ух, это действительно такая легенькая. Боже, какая красота. Так, как же ж треба ее так зібрати?